вредний кіт. От що за вредний кіт? От як його заспокоїть? Угу. Ну от, дивишся на нього. Яна Галя. Як то кажуть, оцей. Деякі ангели відмовились від крил, щоб прийти до тебе в формі кота. Так от, я нагадаю вам, що дияволи – це теж ангели, які відмовились від крил. Тому це дьявольонок насправді. Це насправді дьявольонок.